жизни має цей столик і той. Ну, давай, я спочатку хазяїна цього лігвища зніму. Ні, та дай я це одягну жилеточку. А жилеточка, вона свідчить про приналежність до певного етносу. Хто в жилеточках ходить? Оператори. А ти що подумав? Ну, как тебе сказать, французские маки, партизаны французские, в жилеты ходили. А, Вася Порок. Я тобі подарую книжку. Це нова етнобузок. Малий голосарій. А попереду була книжка, яка називалася «Голосарій». І я прочитаю тут початок. Книжка називається «До читача, позбавленого здатності комунікативних стресів». Ну, це такий напівпубліцистичний заспів. Я думаю, що ти всі іронічні приколи зрозумієш. Вони у тебе свіжі по нашій тусовочних, пейзажних літах. Вони пробігали скрізь. До читача, позбавленого здатності комунікативних стресів. Пейзаж літератури широкий і вічний. Хрущі над державними преміями, плугатарі над згаслими текстами. Цятка свідомості автора – ніщо порівняно з обігом пам'яті. Мабуть, все ж національне провиддя не затьмарює голосарію ранку всесвітнього. Вб'ємо автора в тексті. Текст комунікується гнівним претекстом. Само ангажування літер недолуги на вигоні національної ночі. Залиште кисень автору голос комунікативної півдні. Що ж ви робите? Сопілку Лукаша в музей повезли на підводі, а на автора лантух. Тепер комунікуємось структурою тексту. Я так хочу писати просто, щоб колишнього товаришка знову не докаряла за відрив від власного етносу у переметафоризації недометафоризованого. А воно в голові на полі овеста пісні та думок калачі рельсами притрушені, думами не зрушені, грушами отак не мастак, ніяк не перелітак, сім кобил зівак, брак барнак, брицара і держак, стронки гончара, а в долоні гречка, в серці недалечко сієм постмодерн. Конопля та терн, витрішки катрен – це нова культура. Яйця, партитура, любо, ен. А що ж лишається суттю несказаного? Тріснутий відливий глечик твого недолюбленого ранку. Краплина етнічного соду під ганком будинку малят. Загорнута в крик 47-го. Народився прутник золоточолої нації. Три дні плакатиме, поки підберуть, бо в літературі розкішно, а потім пліднитиме стільники. А що ж лишається суттю несказаного? Архетип перекоти поля, що заснув під підбитим оком дядька Гаврила, сіно національного досвіду колотили три дні, як заміс для вареників, а національний цілунок скис у льосі. А що ж лишається? Недоношена сорочка батька, вічна соломинка між совоями совісті поколінь, ваше дике мовчання від одностороннього інформаційного голоду. Ви б ще мене запитали, скільки коштує день хвилина осиротілого літа. Квартира творчих вітрів, однак трикімнатна, без права на приватизацію геніїв. Ви б ще мене запитали, скільки коштує три бодилинки гортанного вирію, горішечок забутої торішньої думки, гіпертонічний криз на аркуші підлості. Я так старався без комунікативних стресів, а воно повело на вигін серцевого поля і сказало: без перехрещень думок немає зозулі смислу тріснутій кризі довіри. Вічно без хмар думок, а позолота на працю в раюль лиш літає, сяде на причілок літа і давай колискову для українців. Сієм літочко, сонечко макітрочко, а дульку в траву.
Колискова для українців, їм ще треба щастя сматочок доїсти. Біля долі сирітки присісти, знов хрущами над вишнями, плугатарями, артистами, бо справді таки не добрали. Траву вчора не рвали, а метелик злетів. Тінь. 30.03.05.21.15.22.40.41 галерея. Вітряні потоки. Час хотів сказати. Так скажи, що ти? Включено? Да. Працюю. От і все. А сьогодні 14 жовтня 2006 року. Галерея 1, Дніпро, або по сюжету творів «Вітряні потоки», Покров. Свято.